2006 рік. Місто Алчевськ, Луганська область. Через аварію на об'єктах ЖКГ у місті оголошено надзвичайну ситуацію державного рівня. Опалювальний сезон у Києві уже закінчився. Тетяна Зайченко, переживши чергову зиму, все більше переконує себе у встановленні автономної системи опалення. Холодно стає ще задовго до дати 15 жовтня, і в квартирі холодно, і ти не знаєш, як себе просто прогріти. Якщо купувати електроприбор, це дуже дорого потім за електроенергію виплачувати, але як встановити собі власне опалення, я, чесно кажучи, досі поки не знаю, але в принципі в мене такі думки є і були раніше, і є зараз. У профільному міністерстві повідомили, що ситуація у господарстві не найкраща. Десь процентів 60 теплової енергії у нас втрачається в житловому фонді. Десь процентів 30 втрачається на пути транспортування теплової енергії від об'єктів теплоенергетики до житлових будинків. Ну, где-то от 10 до 15% собственно теряється на об'єктах теплоенергетики. Як то кажуть, вітчизняна система опалення не так стара, як древня, і потребує не одного мільйона гривень на реконструкцію. Ну от звісні дані, ще раз, ЖКХ експлуатує 73 тисячі котлів. Розрахований строк служби котла 20 років. 73 тисячі розділили на 20. Ну, получили примерно 3500 котлов в год надо менять для того, чтобы они оставались ну, на уровне как бы, работоспособности. Вместо 3,5 вообще в Украине меняется 150 котлов в год. То есть у нас парк устаревает, устаревает, изнашивается, изнашивается, изнашивается. То есть это будет не взрыв, это будет коллапс. Як нас переконали оператори ринку, встановлення автономної системи опалення в кожній квартирі ситуацію в ЖКГ від колапсу не врятує. Перш за все, це дорого, адже котел хорошої якості коштує майже 1000 євро. По-друге, він займає достатньо місця у квартирі. А по-третє, такий неправильно встановлений агрегат просто небезпечний для життя. І ще одне. Енергозбереження в нашій країні чомусь коштує дорожче вартості грошей. Примерно, мой дом. Я хочу в два раза снизить расход газа. Стоит, допустим, 50 тысяч гривен. Вот мне это будет стоить. Это, ну, условно, там 5 тысяч евро. Утеплить стены, окна сделать не такие, как вентиляция. Теперь я беру эти 50 тысяч гривен, кладу в банк. Какой сейчас процент банковский? Вы помните? Ну, сейчас примерно 15%. То есть он был 20, там колебался. Сейчас, по-моему, примерно 15. 15% от 50 тысяч – это 7,5 тысяч гривен. А у меня сейчас цена газа без энергосберегающих мероприятий – 2 тысячи гривен в год. То есть получается, что мне дешевле эти деньги положить в банк, и я одними процентами оплачу все. Відсутність стимулу економити та зберігати, як з боку держави, так і з боку громадян, головна причина, чому вітчизняне ЖКГ дихає на ладан. Більше місяця тривали ліквідаційні роботи катастрофи в Алчевську. Аварія обійшлася державі, за різними даними, у 26 мільйонів гривень.